принадлежать території України. Ось територія поширення кукрецької культури у другій половині 8-го тисячоліття до нашої ери. А ось це Дерпецька традиція, вона ж Матвієво-Бурганська, вона Гребенківська, як хочете, так і називайте. Цю культуру називають Матвієво-Бурганська. Вона тільки на Нижньому Дону. Потім, що ми бачимо у середині 7-го тисячоліття, вони вже поширюються на територію Одинниччя, трохи просуваються на північі, розширюється ареал поширення кукрецьких пам'яток. На початку 6-го тисячоліття ми бачимо, що вони вже оця хвиля носіїв традиції виготовлення трапецій майже наздоганяє цю хвилю, яка поширення кукрецької культури і культур похідних від неї. І нарешті, наприкінці 6-го тисячоліття, вони вже взагалі знаходяться на межі лісостепової і степової зони. Тобто ці дві традиції, вони зайняли одну і ту саму територію, причому носії традиції виготовлення трапеції йшли слідом за носіями кукрецької культури з пластинками, з притупленими краями. Але врешті-решт зайняли одну і ту саму населення. Можна це назвати міграцією? Мабуть, тут доречне слово дифузія, адже це поступове розширення ареалу, проникнення на нові землі, носії певних культурних традицій, які врешті-решт стабілізувалися, а потім і зникли наприкінці 6-го тисячоліття до нашої ери. До чого це призвело? Оце ось як розселення вже на території України. Воно призвело до створення одного з найяскравіших явищ у неоліті України, до створення Дніпродонецької культурно-історичної області. Давайте далі. В чому ця область характеризується тим, що на її території поширюється так звана гребінцева керамика. Насправді це ніякий не гребінець, це відтиски створок молюска, але так вона називається, не будемо змінювати ці назви. І ось тут ми бачимо з цієї зони, як на попередніх картах я показав, з усіх її куточків одна і та сама типи кераміки ми спостерігаємо. Трохи відігнуті вінця, плавний перехід на тул і гостре дно. І при цьому гребінцева орнаментація. Отут навіть коли використовують цивнійний орнамент, то гребінець все одно присутній. Ось ці опущені лінії. Це Донець, це взагалі Чорнобузька зона. А це Нижній Дон, Ракушечний Яр. Стоянка Ракушечний Яр. Причому ця кераміка, якраз цей фрагмент, кореспондує з появою трапеції у Ракушечному Ярі. Такі речі. В рамках цієї Дніпродонецької культурно-історичної області поширювалися усі досягнення, які характерні були і, скажімо так, для міграції мифарської, для міграції дерпецької. І в результаті цього пройшла певна уніфікація матеріальної культури. Відбулося створення явища, яке проіснувало до кінця 5-го тисячоліття до нашої ери. Ось у цих рамках розвивався неоліт. Це було дуже стабільне явище, культурно-історична область, яка приєднала до себе ще носіїв місцевих культур, таких як Єніславецька, пізня Пісочнорівська. І врешті-решт виникло таке суспільство, яке характеризувалося абсолютною різністю походження,
але певною уніфікацією матеріальної культури і існуванням стабільної інформаційної системи, яка об'єднувала населення різних кутків Дніпродонецької культурно-історичної області. Ну і далі підемо. Подивимось на глобальні. Тепер то ми розібрали процеси, які стосувалися усієї України, а зараз подивимось на глобальні процеси. Що врешті-решт, перехід до неоліту у Європі був пов'язаний з трьома різними зонами. Одна з них, там де поширювалась кукрецька, мелефацька і дарквецька традиція, ми вже розібрали. А в світі в цей час ще існувало дві таких зони, які характеризувалися міграцією населення і утворенням культури, яка називалася Кастельдав'єн, це Італія, північ Франції, з півночах Африки прийшло населення, яке там розселилося. Пізніше на базі цього Кастельдав'єну виникають неолітичні культури. Цю зону Карпато-Балканську я назвав Пара-Кастельдав'єнська. Тут наприкінці 9-го тисячоліття виникає індустрія, яка має назву Пара-Кастельдав'єн, яка просто починає поширюватися і досягає, ну ось, вони мають спільні кордони з цією областю. Ну, про те, що таке Пара-Кастельдав'єн, ми поговоримо окремо, адже тут ми стикаємося з проблемою. Справа в тому, що трапеції поширення на відтискних пластинах поширення тут, і тут, і тут. А як відокремити нам, яким чином ми можемо судити про те, чи були міграції, чи не було тих міграцій, пов'язаних з Карпатою, ну от найближче до нас, це Карпато-Балканська зона, чи маємо ми тут ознаки міграції. Ну от давайте тепер перейдемо до останнього розділу моєї лекції. Оце міграції, яких не було. Справа в тому, що ми бачимо от індустрія, яка має назву Пара-Кастельдав'єн. Оце найдавніші комплекси, які датуються кінцем 9-го тисячоліття до нашої ери. Це цей комплекс із печери Кормо. Як ми бачимо, тут виникає трапеції на відтискних пластинах. Але ми бачимо тут їх, що поруч з ними трамбовані пластини і кінцеві стрибачки, інші такі знаряддя, які характеризують. Але найкраще характеризує Пара-Кастельдав'єнську індустрію комплекс «Цервяні стіни». Щоб було зрозуміло, про що я кажу, переходимо до наступного слайду. Так от, ми тут бачимо, а яка ж техніка розщеплення була у цьому Пара-Кастельдав'єні? Чи могли їх носії опинитися на нашій території? А тут ми бачимо техніку розщеплення, це теж відтискна техніка, але вона орієнтована на це розщеплення торцевого типу. Тобто, взагалі, робився відщеп, скол, яким сплощувався, і потім цей торець починали з нього знімати відтискні пластини. Може бути не відщеп, а навіть просто плітку примірно використовувати для того, щоб отримувати ці відщепи. Тобто, а тепер ми бачимо тут наявність таких предметів, як оці виємчасті пластини. Виємчасті пластини, які поєднуються з тронкуванням кінця зламу пластини. І усі ці риси ми не знаходимо на території України. Тобто ми тут бачимо
що принцип лояльності стосується тільки оцих ось низьких трапецій, які дійсно отримані з цього, з відтискних пластин. Однак, коли ми усі ці культури поєднуємо, ми бачимо, що пластик нуклеуси, які становили основу гребенниківської, матвієво-курганської, дарпецької індустрії, ми тут не бачимо. Тобто тут ми спостерігаємо явище просто стадіального розвитку. Коли виникають одні й ті самі предмети на територіях, які генетично, у культурах, які генетично одна з одною не пов'язана. Далі давайте підемо. От далі трохи на південь підемо. Це вже територія Греції, де також існують ці середньовисокі пластини. Це комплекс Аргіс. Є ще комплекс Франції, але він дуже слабо інформативний порівняно з цим аргійським комплексом. І дивимось, а чи ми тут спостерігаємо такі самі виємчості знаряддя, тобто я пов'язував його взагалі з тим паракастельним гелем, хоча можливо інше походження. І наявність таких широких пластин, та ще й ретушованих, яких взагалі днем з вогнем, на території України не знаю. Тобто це ці індустрії, які розвивалися синхронно і були споріднені. А звідки? Чому так відбувається? Це називається конвергенція. Тобто розвиток у напрямку, який сходиться. Та справа в тому, що у Великому Середземномор'ї були поширені геометричні індустрії, трапеційні, скажімо так, приблизно з 16-го тисячоліття до нашої ери. Усе потім воно виникло приблизно у 16-му у культурі Кебара, потім воно поширилося на південь Франції і взагалі охопило все Середземномор'я. А чого ми очікували? Якщо попередники усі були носіями традиції виготовлення трапецій, то ми отримуємо цей мезоліт. Вони ж не з Луни прийшли. Вони розвивалися на основі того населення, яке було або на тій самій території, або на суміжній території. А вони всі були пов'язані з виготовленням геометричних мікролітів. Тому ця конвергенція, цей конвергентний розвиток був вимоглений попереднім розвитком багатьох археологічних культур. Давайте наступний слайд. Врешті-решт, тут ми бачимо мікроліти Аргіс і мікроліти Туби-5, які на дінці побудуть. Це приблизно синхронні комплекси. Вони обидва пов'язані приблизно з 3-4-7 тисячоліття до нашої ери, з 2-4-7 тисячоліття до нашої ери. Однак, увага, це конвергенція, не міграція. Про що це все я хочу сказати? Що ми визначаємо міграційні шляхи, але одночасно повинні застерігати себе, що можемо помилитися. І назвати, вбачати міграції там, де їх не було. Тобто будь-яке наукове дослідження повинно притримуватися принципу обережності. Отакі справи. Тепер, як ви побачили, я вам спробував розтлумачити такі тези, що міграції, які призвели до створення інформаційного простору, в межах якого поширювалися інновації в обробці каменю, у виготовленні кераміки, у господарстві, у скотарстві, у землеробстві, вони виникли до переходу до неоліту. І неолітична революція – це якраз процес створення культурної
областей, зон, у яких поширювалась нова інформація. Ну, наступний. Ну, і на цьому, мабуть, ми завершимо. Дякую вам за увагу. Отакий бородатий, я був зовсім не рад. Дякуємо вам, пане Валерію. Надзвичайно цікаво і змістовна лекція. Прошу колег запитання. Хто перший? Нема запитань? Валерій Олександрович, а який критерій диференціації конвергенція і міграція? За яким принципом ви визначаєте, що це от конвергенція, а то міграція? А я з самого початку лекції розповів, що ми повинні перш за все перевірити критерії легальності. Тобто того, що ця система матеріальної культури повністю відповідає тій системі, яку ми пропонуємо розглядати як територію, пов'язану з міграцією. Якщо цього критерію немає, то ми вже навіть до інших критеріїв не звертаємось. І ось я і хотів сказати, що Карпато-Балканські цьому критерію легальності не відповідають. А що вони відповідають? А які основні, тобто от ви зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд, коли перерахували те, що подає чат, і зауважили, що не всі ці ознаки виникали одночасно. Да? Тобто, звичайно. Вони не що було першопочатково? Вибачайте, історія, вона різноманітна. І що було початково? Ну, на вашу думку. Ну, на мою думку, це, скажімо так, наявність торгівельних мереж, або вона, це поняття учебне відповідає створення інформаційної єдності, створення вайкумен досяжних регіонів, які у межах якої може відбуватися і розвиток торгівельних мереж, мереж обміну, мереж поширення обсидіан, які дуже гарно зафіксовані археологічно, і маса статей з цього приводу. Я вважаю, оцей принцип Чайлда, який треба трохи перефразувати, що я і зробив, до речі, в процесі своєї лекції, оце він основний. Також. Валерій Олександрович, ви сказали, що поява неоліту маркується появою оцих інформаційних мереж, тобто, які ви визначили як культура і історична область. У мене тоді запитання. Ви визначили оцю ранню неолітичну історичну область за такими параметрами, як певний тип гістер, ельхіа, правильно? Так, це стосується керамічного неоліту. Так, потім житло округлі і певний тип поховального обряду. От, а тепер, якщо ми, і ви доводите, що це вже є ознака культурно-історичних, історичної області і мереж інформаційних. А якщо ми подивимося, наприклад, ще глибше, чи не можемо побачити таку інформаційну мережу в епіграветі, де в середовищі от, великої області, великої території від Дніпра до Дону, по крайній мірі, ми спостерігаємо в різних культурах, які були відносно синхронні, такі явища, як, наприклад, поширення певного типу житла з кістохманом, поширення дрібної пластики і поширення узагальнено, скажімо, певних типів мікролітів. Наприклад, якщо порівняємо там Мізин, Межирічки, Ютінова, вони відносяться до різних культурних груп, це вже доведено, скажімо. Але ми спостерігаємо мережу, причому ця мережа дійсно задокументована наявністю на цих всіх пам'ятках прикрас мушель чорноморських молюсків. Тобто, вибачайте, це теж інформаційна мережа. То де ж тоді відмінність історичних областей верхньополітичних і неолітичних? Гарне питання. А я згоден. Дійсно, епіграфет демонструє нам
дуже раннє створення такого культурно-інформаційного єднання, такої культурно-інформаційної єдності. Єдиний недолік цієї єдності, що вона проявляла тенденції до складання, але врешті-решт так і не склалася. І потім трагічно припинила своє існування. Адже прихід носіїв шумковинської індустрії призвів до повного знищення епігравецького населення. Те сам, той самий процес ми на Північному Кавказі спостерігаємо. Таким чином, це було дійсно неоліт міг початися на території України набагато раніше. Адже ці культурно-історичні області складалися. Людство хотіло це зробити. Але, врешті-решт, цей процес був передчасно перерваний. Так, на мій погляд. Цей процес був перерваний. Епігравет не можна розглядати у цілому, як інформаційну єдність. Певну частину епігравецьких пам'яток, адже ми бачимо, що існують такі культурно-господарчі області, там, коли хтось мамонтові житла будує, а хтось живе в гірських навісах. Різний тип господарства. Є спеціалізовані мисливці на бізонів, є спеціалізовані мисливці, використачі мамонтової фауни. Є взагалі за оленями та за іншою живністю ганяли. Тобто епігравет не можна, у цілому не можна назвати культурно-історичною областю. Але от то, що він назвав, Мізин, Міжиричі, Юдінов, да, це формуючи інформаційна культурна область, яка формується. Але що припинило її формування? Мізин йшов на шляху неолітизації. Звичайно. Звичайно, вони створювали передумови для того, щоб поява будь-якої інновації могла закріпитися. Але цього не відбулося. Це дивно. А от Валерій Олександрович, класики виділяли культурно-історичні області у фінальному поверхні. Рехм, Кларк, ще до війни виділили область культур з наконечниками на пластинах. Інша область культур від Лондона, скажімо так, до Чернігова, це культурна область, Гювінці, ну і так далі. Це все процес нелітизації? Ні. Я якраз в лекції, для того, щоб не виникало таких... Це ж область, ми сказали, ти, що, да, область зараз, критерій нелітизації. Від того, що це областю називають, то від того вона областю тобто називає. Тобто ви заперечуєте, що там Рехм, Кларк? Та чекаєте все ж відповіді. Так, я ж спеціально для цього приділив увагу, чим відрізняється процес міграції, який заканчується простим розселенням, від формування культурно-історичної області. Область Дювензі – це область, в якій розселилися у однакових ландшафтних умовах, у умовах зандрових пісків, носії певної культурної традиції. Культурна після чого будь-яке спілкування між, дайте мені конкретну відповідь. Між ними припинилося це розселення. Конкретно. Я даю в одну фразу питання. Область культур з наконечниками стріл на пластинах – це область культур? Чи ні? І Дювінці – це область культур? Чи ні? Шановні колеги, це не культурна історична область. Це не інформаційна єдність. Це знак просто розселення і подальшого стілю. Паралельно виникають в процесі розселення. Напрямі. От і все. Чим вона відрізняється? Валерій, я нічого не розумію. Тут я вже, здається, простими словами писав. Що виділена була десь 80 років тому. Давай. Ніхто з нею ніколи не сперечався. Я не бачу критерії, по якими ви можете спростувати це. Ні, от спеціально ж казав.
Чим розселення відрізняється від формування культурно-історичної області? Я спеціально про це розповів. І я вам зараз кажу, це було просто розселення, яке не призвело до створення культурно-інформаційної єдності у вигляді культурно-історичної області. Є область поширення традицій Девінзеї. Але це не культурно-історична область Неміка. Адже її частини пов'язані. От Шанкаба додає. Да. От Шанкабла, ви вважаєте, розселялася з Близького Сходу. А Азір-Півдня Франції? Азір-Півдня Франції пов'язаний з Півднем Африки, де раніше, ніж в Азірі, виникли... Ну, типологічно це близькі речі, наприклад, Азір-Півдня Франції і ваша скалістка. Типологічно близькі. Це один із випадків конвергентного розвитку. Опосередкована конвергенція. Поширення, масове поширення індустрій, пов'язаних з геометричними мікролітами у Середземномор'ї, воно призвело потім до поширення цих, спочатку на півночі Середземномор'я, північ Африки, Близький Схід, а потім воно призвело до поширення цих технологій на території Малої Азії, Франції, Північного Причорномор'я. Але це були різні міграції, різних груп населення, які... Але матеріал ідентичний. Чому? Ну, як ну так, Марсель вважає, один із кращих спеціалістів. Ну, Азирю, який зачинується ваш матеріал. Не будемо посилатися на авторитети, де ми мовимо. Адже я можу назвати інших вчених, які... Наприклад, Стефана Козловського, який вважає теорію про спорідненість Шанкаби і Азиля божевільною. Ну, а чим він... А де він написав це, скажіть? Я вам потім пришлю спеціальну статтю з цього приводу. Яка стаття, назовіть? Козловського не пам'ятаю я зараз. Я що, пам'ятаю усі назви? Я теж не пам'ятаю. Але він ще у приватному спілкуванні мені повідомив. Ну, приватно це. Ну так, врешті-решт, де Азір, а де Шанкаба? Так і що? Ну, Азір походить з цього Іберо-Мавра, а ми пов'язані з Тринбій. Це різні групи населення, в яких поширювалася технологія виготовлення геометричних. Добре, моє останнє питання, щоб не забирати в присвітній час. Маріуполь знаменитий, так? Ви вважаєте, що він родом з Близького Сходу? Думаю, так. Поховальна традиція, так. Значить, всі вітчизняні і зарубіжні спеціалісти, хто займався могильниками маріупольського типу, ну, у нас, ви знаєте, Кондукторова, ви знаєте, цей самий Гофман, ви знаєте, Дмитро Яковіч, ви знаєте, Інна Дмитрівна, які їздили, до речі, і в Прибалтику, дивилися там матеріали Данії. Так от, 15 років тому я зустрічався в Кракові, здається, з тим самим Гофманом, який копав і вивчав, значить, в нашій Маріупольській могилі. Так каже, от коли я був у вашому віці, ні, це раніше було, коли я тоді ще молодий, я б думав, що могильники Ветбек із Катехолю містять...